Добрий вечір, середи, поважані аматори жіночого футболу. Зусім хутко розпочнеться, я так думаю, що цвіковий матч шкодження у склад «Динамо». Справа, дев'яте, Салімати Сімперов. Ось який стріл уже у нас тут на перших хвилинах. Отримується видатно тут призначати іншого арбітра. Ну і ось сьогодні він буде працювати на гетій гульні. Ну ось це добереться до м'яча. Ну ось так, Бенцяну з брави вийшло. І добре, що тепер. Тепер уже подальше йде у Брамівського, і Мунцяну гуляє на виході, це було там порушення правил. Ні, Стасурин не вольний, і тепер уже СК, і 27, відповідно, у Мінська. Порушення правил, як мені здається, тут поміж двома Настасями. Сімпаре, удар, і м'яч летить вище поперечений. Ну, ось цікаво, ці... Гетар Абіць, ну а що стане за спробою номер 2? Ось так, і Воскобоїч уступає у гульню, удар, і знову Воскобоїч врятовує свою команду, Сімпаре, ну що там, чи трапив м'яч у руку, ну це тяжко було, звісно, з моєї позиції оцінювати гетар момент, ну і ти... Шупо йде наперед і знову гуляє у стінку з Шупо, ну ось так, тут придумали дві футболістки на лівому фланзі. Нечто цікаве. Сімпаре, удар на місце. Воскобоїч, який момент. Який момент зараз не скористала футболістка Буркіна Фасота. Косовець, уся бригада з Бреста. Четвертий рефері Вольга Церешка представляє молодіжна інспектор гульні Віктор Матіш. Делегат АБФФ Світлана Гринкевич. Стартові склади команд. Ну, давайте, напевно, після, може бути, гетої атаки гараджанок. Іде там наперед. Побігайло, удар у ближній вугол. Ад рефері більше лояльності. Воскобоїч стикається з Сімпаре, удар. Ну і да, Ніколаєнко зараз невидатна можливість. Уже у пусту брану наш відправиться ще один. Доволодують, пас на Сімпаре проходить. Потримлює атаку Лінник. Лінник, удар! Як небезпечно зараз було. Ну, там тільки вже позірком Воскобоїч назирала, чим більше ступені Ніколаєнка. Ну і Лінник, в принципі, так само за ними поспіває. Сімпаре набирає хуткою, супроціє гола і проходить. Ну що, і пенальті ставить. Так, Надеж Сесе тут правила порушила. Така ось сутичка. Ну, я в надіж Сісе, здалося, зараз ніхто заступати нікому не буде. Ну, що ж, поглядімо. Удар, і Воскобоїч м'яч відбиває, але все ж таки добиває його у браму Мінська Анастасія Лінік. Таким чином лік робиться 1-0. Ну, конечно, треба отдать належное, знов-таки, брамница футбольного клуба Минск. Вырвала она свою команду, але мяч трапил навпрост на ногу. Паузе. Сесе знайшла передачей у центре Химична. Побегала с брамы, выходит Мунцяну. Ну, сегодня не... Момент істини, певно, для гараджанок наступає. Ось така обрезка з боку Мунцяну. Хіміч у штрафної п'ятсотці, удар. Ну і тут, звісно, гета не удар для молдаванки. Ну і ось так у перемоги Динамо, коли все ж таки вона відбудеться, а вона відбувається, що МОЕЧ, звісно, не хапіла подначальним В'ячеслава Григорова. Ось так, кривдна травма, яку вона отримала у початку гульні, спутала всі карти гараджанкам. Ну і терпять вони другое вже пораження у гэтым сезоні. Ну а Динамо, звісно, віншуємо з гэтай перемогою. Анастасія Лінікі.